Всем привет! Едем на коп. 5:50 утра. Еду в соседнее село забрать комрада. И зараз кудись поїдемо. Якесь секретне місто покопати. В общем, ждіть находочки і все, що буде. Так, і ось на тайному місці. Показати його не буду, щоб ніхто не бачив. Багато хто про нього знає. Коротше, ось перша находочка, яка тут попалася. Думав патрон розплющити. А тоді придивився, що кінція похожа на свисток. Тільки трошки вбитенький. Але все одно, яка-не-яка находочка. Бігаємо далі. Так, друзяки, дивіться, яка ситуація. Ось така канава глибока, там де трактор орав. Я вчора в такій канаві п'ятачка знайшов. А тепер дивіться. Показує цвітнинка. Попробую. Попробую онлайн копнути, не знаю, що получиться. Земля чорнозьом, ще одною рукою. Зараз накопає. Так, лопатку подалі. Опачки, значить викопав. А ну, Машу, з онлайн путня попадеться. В грудочці нічого. А, все, знайшов находочку. Ну, зато онлайн. Не супер гуд, ну хоч щось. Фух, ще з глибокою ямочкою попався. Така штучка. Якесь колесико. Бронза таке. Фух. Інтересно, от чого воно? На цвіт мед. Так, очередна находочка. Оп, прямо в грудоці. Не розковирювався. Так, акуратно, бо щось зламане. Ну, близенько покажу. Ого, грудка. Мусор. Так, фу, друзяки, наконец-то є довгожданий кругляшок. А ось все в грудоці захований. Це, мабуть, пізній совєтик. Але то не менш приємна находочка. Даже не копав, просто взяв руки грудку, а там така красотень. Ну що, давайте попробуємо витягнути акуратненько. О, не піддається. Мабуть, ще й п'ятерка пізня. Опа. А ну-ка, що за монетка? Ага. Ага. Зараз протру гарненько. Включусь і покажу. Да, чуйка мене не підвела. П'ятачок. А ну, видно. 1961 года. Пізній советик. Але все равно, як находка, пойдет. 5 минут. Рівно 5 минут пройшло, як я підняв монетку. Першу за сьогодні. І ось тобі на другу монеточка. О, це щось цікавіше монеточка. Фу-фу-фу. Не пойму. Або щось лисе, або взагалі не монетка. Чую. Андіть. Мідний кругляшок. Або затертий хлам. Попробую зараз по мінімуму протерти і показати. Звісно, друзі, печальне зрелище. Но зато догадуюся за монетка. Тупо лисий лисачок. Взагалі нема нічого.
Але все провиднюється. А ну подивіться внимательно. Секунду. Ну бачите, буковка К. Значить було копійки. Походу це або 2 копійки масон. Він значить таки даже є. Або одна. А це скоріше за все масончик. Затертий. Печально, но як то кажуть, маємо те, що маємо. Мідюшка. Так, попалась мені ще така штучка. Розломана. Це, коротше, от якось. От керосинові лампи. Там, де вогонь горить, світильник. Я вам покажу вдома ціленьку таку штучку. Так, попалася ще одна худочка. Пукась випала з грудки. Ще, секунду, блін. Ще не чисто. Не знаю, що за пупка. Ага. Просто гладенька пупка. Наверно, совєтина. Наверно, совєтина. Так. Така красивенька. Блискученька. Так, попала ще така штучечка. А ну, фокусируйся. Ну що воно таке? Гадки немає, якась накладочка. Чи хто я знаю, що воно таке? Зараз трошки почищу, покажу. Мабуть, щось сучасне. Так, не знаю точно, ну похоже на прорізь від часів. Це може корпус був. Тільки це що за дві штучки такі. Не знаю. Ну, коротше, така штучка-дрючка попалась. Легенька, не серебро, наче. Так, а в мене очередний монітосик. Опля. Так, дивіться. Оп. Так, зараз фокусирую. От печаток, де був монетка. А ось і сама. Ось і сама. Ось і сама монетка. Що за монетка, непонятно. Ми зараз на секунду вернемося. Ось. Припечатали з одної сторони. Ось другою, як сильно. Так. Так, так, так. Дві секунди, уключаюсь. Трошки почистив. І можу показати. Це у нас 20-ка. Рамочник, а ну-ка. Опля. А на сонці погано, немає так. Ну, коротше, я думаю, щось там видно. Рамочник 51-го года. Така собі приятненька находка. Будемо шукати ще. Так, побігаю по полю. Ось мій скромний результат. Одна ось монетка царська. Лиса затерта в хлам. Похожа на масончик. Найду в інтернеті, скину фотку нормальну, яка вона була при житті. Старовинний ножик якийсь. Дуже старовинний, бо видно, що прогнивший вже. І ручка така, як желізна була. Ой, що тут ще інтересно такого? Совєтик, рамочник. І п'ятерочка пізня. Ну і тут мусору, мусору, мусору трошки. Колюсико прорезинене, непонятно от чого. Якийсь механізм був. А, ну ще й свисток. Свисток, мабуть, царського періоду, бо бронзовий. А може ранній совєтський, хто його знає. Як ото в цих було. Дружинників чи поліцаїв, в кого такі були. От такі мене находочки. А, що накладка, мабуть, на часи? Ну, мабуть, алюмінію, бо легенька. А то всяке таке мусор. А от комрад сьогодні мене гарненько перестрибав. Старовини цепунув якої.
Так, монетки його покажу. Совєтик пізній одиничка. Рамочник один. І рамочник другий. Ну, а далі все подивіться, яка красотень. Фібулка одна, друга, третя. Зараз кожну покажу гарненько. А щоб ще якась необічної форми. Це щоб ще красивенне з візерунками. Зараз сфокусую. Ну і якась супер маленька. Може дітська була. Або якийсь малесенький черняк бігав. Ну і, звісно, що наконечник. Такий хабар сьогодні. Мій скромненький від Комрада. Але ж в нього, звісно, і металоіскатель покруче. Та ясічка не встає. Фух, думаєте, на ходочки показали, ми вгомонилися? Ні. Ще трошки побігали по дорозі. І ось монетка. А ну що вам за монетка? Ух, затерта. Понятно. Двадцятка пізня совєтина. Ось Комрада п'ятерка 61-ша, а мене, по-моєму, двадцятка також года. Ні, 81-ша. Але все одно находочка. Так, ще одна монеточка. Це вже бачу, мабуть. Ага, четвертачок уже, сучасненький. Але сама красива монетка, кстати, вже на території України не є простий різновид, не є платіжним засобом. Вже все, тільки в колекції. Подивіться, що робиться. Вчора ж на коп ганяв, трошечки цей... Прохладно було. Ну, думаю, нічого страшного. А сьогодні вже все. Сезон закривається. Бачу, там в Росії, в Комраді вже по коліна снігу. Закривають сезон. Думаю, до нас не достане. Ми ж таке трошки южніше. Коли на тобі. Але я не переживаю. Бо на вулиці плюс. І потихеньку все розтає. Ще покопаємо.